В Україні триває вступна кампанія до закладів вищої освіти, а також коледжі. Національний університет Одеська юридична академія запрошує всіх вступати до юридичного фахового коледжу, як на базі 9, так і 11 класів. При цьому важливо відзначити, що термін подачі документів для вступників 9 класів, так само, як і для 11 класів, подовжено до 22 серпня. Всі ті, хто не встиг вовремя подати документи, або спочатку не хотів поступати, а тепер з'явив таке бажання, будь ласка, ми вас чекаємо з розпростертими объятиями. Я думаю, что если вы поступите в колледж Национального университета Одесской юридической академии, это будет правильный выбор. Почему? Потому что сразу, окончив колледж, вы поступаете на третий курс нашего университета. Фактически вы уже студент нашего вуза, и ваше будущее определенно на 100%. Президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов запрошує вступати до коледжу випускників 11 класів, які не склали зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році або не набрали необхідну кількість балів для вступу до університету. Таким чином, подавши документи до коледжу, вони не втрачають цілий рік та мають змогу отримати якісну вищу освіту європейського рівня. Ми беремо вас і навчимо вас, і зробимо все для того, щоб ви стали повноправними студентами. У нас есть для этого возможность, и правила приема предусмотрены. Те выпускники школ, которые не сдавали по какой-то причине или не сдали ЗНО, имеют право поступить в юридический колледж. 2 года обучения, после этого они становятся студентами 3-го курса Национального университета юридической академии. Вы знаете, я всегда не очень хорошо относился к ЗНО. Я считаю, что ЗНО – это лишняя ступень поступления в высшее учебное заведение. Если он претендует, выпускник школы, на бюджетное место, я согласен, давайте будем делать ЗНО. А если есть возможность оплатить за контракт, так зачем его еще мучить ЗНО? Експерти відзначають, вступна кампанія 2020 стала однією з найскладніших за останні роки. Практично весь другий семестр школярі вчилися в дистанційному режимі, що безумовно позначилося на якості знань і складанні зовнішнього незалежного оцінювання. Є велика ймовірність того, що і в новому навчальному році учнів шкіл та студентів українських вузів чекає дистанційна форма навчання. В цьому відношенні Одеська юридична академія також є передовим вузом, так як онлайн-навчання та авторські курси відеолекцій успішно працюють на базі університету вже більше 10 років. Цифровізація учебного процесу в нашому вузі, вона обеспечена на 100%. Більше того, наш професорсько-преподавательський состав максимально швидко адаптувався до цього режиму і фактично навіть качество випускників, які випустив наш вуз в цьому році, він остается на таком же високом уровні, і всі ті, хто поступить в коледж, а потім перейде в наш університет, обеспечен по качеству свого образування на 100%. Нагадаємо, в Одеській юридичній академії діє консультаційний центр безкоштовної допомоги абітурієнтам. Центр працює за адресою вулиця Академічна, 2 на 1-му поверсі. На базі приймальної комісії з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Також необхідну консультацію можна отримати за телефоном 719 88 00 або на офіційному сайті університету.